Всім привіт! Сьогодні я хочу зняти тег «Какой я рукодільний подписчик». Це тег від Ксюші Арчі. Мені дуже сподобались питання цього тегу. Я почула вже кількох дівчинок, які відповідали на ці питання. І в мене точно є, що вам сказати із того, як вважаю я, з чим я згодна, з чим я не згодна. Питання цікаві, на які буде що розказати більше, я розповім, розвину цю тему більше. Деякі питання постараюсь відповісти коротко. Але тег не буде коротким, це точно. Перше питання. Скільки каналів у вас в підписках, є ли приділ? У мене в підписках порядка 500 каналів. Не всі канали я дивлюся, не всі канали активні. Час від часу я по своїх особистих критеріях їх чищу, деякі видаляю, на деякі канали підписуюсь, але межі, от норми, скільки в мене повинно бути підписок на людей, в мене немає. Тобто, абсолютно знаходжу новий канал, він для мене цікавий, я підписуюся. Час від часу, нагадаю, провожу чистку. Питання номер два. Важно ли для вас, скільки підписників у блогера? На це питання я скажу однозначно, немає значення. Я не дивлюся порядка 4-5 блогерів топових, в яких одна з найбільших кількість підписників вишивальних на вишивальному ютубі. Мені не підходить манера спілкування, наприклад, тих людей, чи інтереси в мене з цими людьми не співпадають. І абсолютно топовість вишивальних блогерів для мене не признак того, що я буду підписана на ці канали. І з другої сторони, є дівчатка, які зовсім нещодавно розпочали вести канали, в них ще немає великої кількості підписників, але мені дуже цікаво таких людей дивитися. На рахунок підписчиків є ще в мене один такий дивний критерій підписатися чи ні на канал. Це коли зайти подивитися інформацію про канал і в людини видно кількість переглядів, але не видно кількості підписчиків. Дуже за рідким виключенням, але для мене оцей такий признак того, що людина щось скриває, в даному випадку кількість підписчиків, є неприємним, і я, скоріше всього, на такий канал не підпишуся. Тому що вже для мене от є якийсь фактор той, який мені неприємний. А так як YouTube – це розвага, то для чого мені в розвагах моїх має бути щось неприємне? Таке в мене відношення до цього. Питання номер три. Які відео вам більше всього цікаві? Хам'ячі норки і покупки не вважаються. Тут, напевно, буде правильніше, якщо я відповім від зворотнього. У мене є три категорії відео, які я не дивлюся. Перша категорія – це огляди журналів, я не дивлюся. Тому що я по журналах не вишиваю і мені не цікаві ці огляди. Другий фактор – це огляди наборів, я не дивлюсь взагалі, тому що склад матеріалів, яка канва, які нитки, який розмір, є написано на кожному наборі на упаковці чи в інтернет-магазині під кожною картинкою є складові. А коли в відео подається інформація, я думаю, що ниток вистачить, чи я думаю, що буде вишиватися легко, то мені такі огляди не цікаві, тому що не відчивши цю роботу, я не розумію смисла, не бачу смисла дивитися от подібного його типу огляду для себе особисто. І третя категорія – це влоги. Мені не є цікаво слідкувати за життям інших людей, і тому я краще подивлюся вишивальне відео, аніж відео про от якісь теми, які далекі від вишивки. Питання номер 4. Писали ли ви хоч раз негативні коментарі? Два випадки вам розкажу. Перший випадок – негативний коментар мною написано. Другий – реакція на коментар. Перший випадок – це кілька місяців тому Ксюша Кицун
вигрузила відео про своє хобі, про частину свого життя, про київський турнір по бодібілдингу. Я не впевнена, як правильно називається, тому що я від цього далека. І Ксюша вигрузила це відео посеред ночі. Коли я зайшла в числі перших передивитися це відео, я побачила 2 лайка і 6 дізлайків. І я просто не змогла не написати, що наскільки лицемірний вишивальний YouTube на рахунок того, що коли загально прийняті хобі, такі як вазони, городництво, домашніх тварин, це будуть всі дивитися. Але коли в кадрі з'являється якесь інше хобі, яке не всім до вподоби, як було сказано про перекачані жіночі тіла, то тут Ксюші наставили дізлайк, маючи на увазі зовнішність тих дівчаток, як були в кадрі. І от всі ці феєчки ванільні, які щебечуть про те, що да-да-да, знімайтесь про всі свої хобі, от показали свою другу сторону. І змовчати в даному випадку я просто не могла. І перший випадок – це роки 4, напевно, назад. Одному блогеру я уточнила інформацію нормальним тоном під відео, де поназбігалися з усіх сторін адвокати і такий, вибачте на слові, срач розвели, що бажання писати коментарі будь-які в мене не виникало ще й по сьогоднішній день. Тобто по цій причині, щоб не вв'язуватися в якісь розборки, щоб не нарватися на от якийсь негатив, мені краще не написати коментар, бо просто коментар «молодець», ну, чесно, в мене немає часу писати під цим відео. Краще вже тоді лайк поставити, для мене особисто. І тому про негативні коментарі я можу сказати так, в загальному я писала. Питання номер 5. Ставите ли ви дізлайки, почому да или нет? Багатьом цікаво побачити людину, яка ставить дізлайки. Я людина, яка ставить дізлайки. І зараз я поясню, в яких випадках я ставлю дізлайки і чому я ставлю дізлайки. Причина номер 1, по якій я ставлю дізлайки, це коли мене аж вибішує отака настойчивість людини, коли люди нав'язують свою думку. Я маю на увазі, в мене в голові не вкладається, як можна на 11 аїді вишивати, на 18 хрестики миленькі, картинка нормальна, для чого ці простирадла на стіни вішати. Я не розумію таких людей і взагалі не розумію, що вони роблять вишивці. От в подібному тоні і з подібною подачею інформації ця людина автоматом у мене отримує дізлайк. І на цьому мій перегляд цих відео закінчується. В кожного своя думка, і кожен робить так, як вважає за потрібне. І от останньою інстанцією, що от якщо ви зараз мене не послухаєте, то ви ніяка не вишивальниця. От такого типу відео мене просто от настільки вражають з негативної сторони, що так я ставлю дізлайк. А також я ставлю дізлайк, коли по другій причині, коли чи напряму, чи між дострок людина задіває якісь міжкраїнні, не обов'язково з моєю країною, чи політичні от такі теми, коли воно так проскакує, а далі опять так феєчка про вишивку розповідає. Це теж на цьому перегляд закінчується, дізлайк і щастя, якщо я його не видаляю з підписок. Оце причини, по яких я ставлю дізлайки. Тепер на рахунок відношення до дізлайків. Це така конкретна політика двійних стандартів. Коли нам ставлять лайк, нам достатньо лайка, і ми не требуємо від людини коментаря. А коли нам ставлять дізлайк, то будьте добрі, поясніть. Бо лайк, я знаю, за що я хороша, а от дізлайк, розкажіть мені, за що ви мені поставили.
Є на YouTube функції залишити коментар, є функція поставити лайк і є функція поставити дизлайк. І зовсім ці функції всі не обов'язково, верніше, вони між собою взаємозв'язані. Я можу поставити лайк, коли мені дуже сподобалось відео. Я можу не поставити лайк, коли мені відео сподобалось. У мене просто руки були зайняті в той момент, наприклад. Я можу не поставити ні лайк, ні дизлайк, коли мене відео не зачепило нічим. Просто собі отак пройшло фоном це відео, наступне відео. Я можу не поставити дизлайк, коли мені відео не сподобалось. Або додивитися до кінця і зробити висновок, що ні, я не згідна, мені не подобається. Те, що людина, наприклад, сказала, чи те, що людина показала, але я не розумію, за що, чого людині ставити дизлайк. Це людина думка. І я можу поставити дизлайк, коли вже неможливо не поставити. В моєму ж таки розумінні і в моєму сприйнятті людини від цього чи його з відео. Так що дивуватися тому, що люди ставлять лайки і дизлайки, я взагалі не вважаю, що це якийсь нонсенс. Для цього є ця кнопка. І вона є для того, щоб нею користувалися. А робити вигляд, що всі вишивальниці – це такі феєчки няшні, яким все подобається, які всьому раді, які лайки. Можна було би 5 під одним відео і 5 би поставили. Раз ставлять дизлайки, значить є якась причина на ці дизлайки. Якщо, наприклад, у мене є відео про комод, яке назбирало там 8 чи 9 дизлайків, я реально розумію, що я або не сподобалась людині, яка включила це відео, або не сподобалось те, що я говорю на українській мові, або не сподобалась моя зовнішність, моя подача не підходить, або елементарно сидить собі дядько і шукає, як зробити йому комод. Набирає він комод. Збоку цілий рядочок відео про комоди DMC, домашні комоди. Зайшов на одне, плюнув, не то. Зайшов на друге, попав на мій фанерний комодик, поставив дизлайк, виключив ноутбук. Може бути через таке дизлайк, може бути через таке дизлайк. Причин багато. Якщо їх назбирується, потрібно дивитися. Можливо, неправильно, нечітко пояснила, можливо, не всю інформацію донесла, можливо, щось сказала не те, що мало би бути в відео про рукоділля. Причин може бути багато, і кожна людина має право висловити свою думку будь-то коментарем чи дизлайком. Так що, мені здається, до цього відноситись потрібно попроще, а те, що десь живуть такі динозаври, які ставлять дизлайки, звичайні люди, такі як ви і такі як я. Я конкретно людина, яка ставить дизлайк. Далі. Питання номер 6. Для вас самої важніше получати лайк або коментарі? Для мене приємно получати і лайк, і коментар. Але для мене найприємніше бачити, коли в мене збільшується кількість переглядів. Коли мені навіть в тих самих коментарях дівчатки пишуть, чи в інстаграм дівчатки пишуть, що передивлялися мої відео кілька разів. Оце для мене найприємніше. І воно не йде ні в яке порівняння, ні з лайком, ні з коментарем. Питання номер 7. Вас бісить, що шані пакетик? Мене особисто ні. Питання номер 8. Є ли такі блогери, у яких, по вашому мнению, незаслужено мало підписчиків? Якщо це питання ставилося з цілею внизу залишити під відео ссылки на канали дівчаток, яких мало переглядів, тоді я вибачаюся, я не до кінця підготовлена до цього теги. Але взагалі-то я не розумію до кінця формулювання «незаслужено мало підписчиків». І чого обов'язково незаслужено мало. Підписчиків може бути мало, тому що людина тільки недавно почала знімати, і підписчиків може бути мало, тому що той контент, який на каналі людини представлений, не цікавий або неякісний. Це також може бути причина малої кількості підписчиків. А якщо все в порядку з каналом, і канал цікавий, я думаю, питання часу, коли набереться достатня і немаленька кількість підписок. Далі. Для вас питання номер 9. Для вас важливо бачити блогера в кадрі. Для мене нормально дивитися на потолок, на Наргіз, і мене нічого не напрягає. Я шуткую. Наргіз, будь ласка, появись в кадрі.
щоб з тобою познайомитися, тому що нещодавно була ситуація, коли я зробила плейлист з відео, які потрібно було переглянути, пропущені мною. І одне з відео було мені нецікавим, і я не нажала паузу, просто пішла швиденько помити в ванні дзеркало. І через кілька хвилин приходить мий чоловік і каже: «Домиєш дзеркало потім, або біжи нажми на паузу, тому що там Наргіз вже розказує». Хто дивиться Наргіз, знає, що в неї канал підписаний вишивка кресиком, і що Наргіз в кадрі не з'являлася, але навіть мій чоловік по голосу знає, коли починається відео Наргіз. А взагалі-то вибір дівчинок показуватися в кадрі чи ні, по різних причинах дівчинки не показуються в кадрі. І для мене не принципово, чи є людина в кадрі, чи немає. Мені цікавіше, напевно, слухати ту людину, яка мені підходить по сприйняттю. А це не обов'язкова причина, щоб подобався мені канал чи ні. Питання номер 10. Нравится ли вам видео с юмором, приколами, отвлеченными разговорами и так далее? Или должно быть все по бумажке, четко, кратко и только по теме? Зазвичай я полюбляю передивлятися відео, де все чітко, зрозуміло, коротко, з ідеальним фоном та бажано літературною мовою. Я собі не уявляю, щоб я дивилася отакі канали по вишивці. Мені подобається, коли людина природня. Це ще одне з такого лицемірства на Ютубі, коли з однієї сторони всі хочуть, щоб людина вела себе природньо і була самою собою, щоб канал був тільки цієї людини, а не таким дублікатом чиєгось каналу. А з другої сторони вважають неповагою до глядача, коли людина неграмотно розмовляє. Я за те, щоб людина була природньою, і нехай навіть людина нецензурною лексикою розмовляє, якщо мені по сприйняттю людина зрозуміло пояснила, як французький вузлик зробити, я буду дивитися, як би літературно чи не літературно для мене виражалася ця людина. Далі, питання номер 11. Ви би хотіли узнати життя блогера за кадром? Що іменно вам було би інтересно? Я вже відповідала на це питання, я не дивлюся влогів, відповідно мені абсолютно не зв'язаний канал рукодільниці, яка от мені цікава тим, що вона робить своїми ручками, з тим, в якій квартирі вона живе, з ким вона живе і як проводить свій день. Тобто мені абсолютно цей контент не цікавий. Далі, питання номер 12. Ви любите смотреть блогеров, у которых по одной работе в процессе или несколько? Якщо у людини одна робота в процесі, і людина вишиває її дуже довго, і коли спустя там 3 місяці черговий звіт по цій ж роботі, я забуваю, що происходило в предыдущих 35 серіях. І я, скоріше всього, не буду слідкувати далі за цим. Але якщо людина, от як Люда Те, як Наргіз, як Оля Лукова, швидко вишиває великі роботи, я дивлюся кожен звіт їх, і мені цікаво спостерігати. Зазвичай для мене це зовсім не критерій, чи в людини одна, чи багато робіт в процесі. Навпаки, мені здається, коли багато робіт, чи багато різних тем, то це якби розбавляє так канал і робить його більш таким насиченим. Питання номер 13. Фон зйомки важливий для вас? Візуальний фон зйомки для мене не важливий. Тобто зовсім для мене не обов'язковий білий стіл чи там рівна поверхня. Звуковий фон в більшій мірі для мене важливий, тому що коли з'являються якісь різкі звуки посеред відео, це часто не сказати, що напрягає, ну, якби вибиває з рівноваги. І тому, в принципі, ні те не є для мене вирішальним, але звуковий фон для мене більш важливіший, аніж візуальний. 14-те питання. Якщо блогер не викладає довге время відео, ви відпишетесь? Ні, не відпишуся, тому що кілька разів я зустрічала відео, коли дівчинки не було
8 місяців, рік на каналі по своїх якихось об'єктивних причинах. Потім надалі продовжувала знімати відео. Я підписувалася на ту людину, значить, мене зацікавило щось на каналі цієї людини. Відповідно, я надіюсь, що і далі, якщо людина з'являється, мені також цікаво буде, про що людина буде розповідати. Далі питання номер 15. Вам нравиться длинні або короткі відео? Якщо я шукаю якесь відео типу майстер-клас, як робити вкрутити французькі вузлики, чи як робити лонг-стіч, і набираються в пушовику, і мені викидає там список запропонованих відео, то я, наприклад, виберу відео, яке коротше, яке на 3-5 хвилин для того, щоб навчитися крутити французький вузлик, а не відео, яке на 25 хвилин. А якщо це відео по роботі, яке це просто от в ленті в мене загружені відео, тоді я краще спочатку подивлюся довгі відео, вже тоді, як думати, час подивлюся короткі. Я за довгі відео. Далі, питання номер 16. Будете ли ви смотреть відео о вишивці, які вже вийшли самі? Так, я буду дивитися відео по вишивці, які я вишивала. Мені цікаво послухати думку іншої людини по цьому ж сюжету, наприклад, який я вже вишила. І якщо це не СП по одному сюжету, від якого просто перенасичується YouTube, тоді я буду дивитися, якщо я це також вишивала. Питання номер 17. Какое і чого відео вас сильно впечатлило і чому? Є таке відео, яке мене вразило настільки, що я на рік пізніше почала вести свій канал. Я була вже готова вести канал, в мене вже було знято одне відео, і саме в той момент з'явилося відео Ларіса на каналі Ларіса My Life, коли Ларіса виговорилася просто, наскільки неприємно, коли їй висловилися посторонні люди свої думки з таким негативним відтінком на рахунок того, на рахунок вишивки на замовлення. І це було перше відео, яке я зустріла на вишивальному YouTube, яке підтвердило мою думку, що не може бути він такий розовим і пушистим, про яким його хочуть бачити і про яким його називають дуже багато дівчинок. Тому що лицемірство, мені здається, так як і в реальному житті, так як і на інші теми YouTube, точно так само його дуже багато. І навіть одні й ті самі люди під відео різних дівчинок зовсім протирічать одна сама собі і вважають це нормою. Просто є ті, хто помічаються, а є ті, хто не помічаються. І от це перше було відео, яке я зрозуміла, що все-таки вишивальний YouTube може бути правдивий, коли от більше таких відео, як в Ларіси, з'явиться. Не тільки про розціловування одна одної будуть дівчатка говорити, але от і про такі речі також. І от це відео мене було вразило, і от для мене воно було такою наукою, і велике Ларісі дякую за те, що тоді те відео з'явилося, за той рік, що я відстрочила на з'явлення свого каналу, я просто морально була вже готова от до всяких таких нюансів тут в веденні каналу. Питання номер 18. Ви согласні з вираженням «кому не нравиться, пусть не смотрять»? Моя думка така, що грамотність мови не має нічого спільної до поваги глядача. Я не бачу нічого спільного в фонові до поваги глядача, але в цій фразі, особисто по моєму сприйняттю, от в цій фразі заключена найбільша неповага до глядача. Я цю фразу сприймаю як для мене неважливо, чи ви будете далі дивитися мій канал, і чи взагалі, чи ви від мене відпишетеся. Що я робила, я буду робити, і мені пофіг, хто що думає. От так в такому грубому тоні для мене звучить ця фраза.
кожна людина сприймає її по-своєму. В мене конкретно таке сприйняття. Мені ця фраза дуже ріжить вухо, коли я її чую в відео дівчинок. І я, це не є признак того, що я відпишуся від цього каналу, однозначно ні, але це, як на мене, це одна з найнеприємніших фраз, тому що, в принципі, кому не подобається, той і не буде дивитися, навіть не почувши цієї фрази від блогера. Але мені здається, що з вуст блогера ця фраза занадто грубо звучить завжди, неважно, хто б її говорив. Далі, 19-те питання. Яким по счету була та для вас? У мене було 3 вишивальних тега, один в'язальний, значить це 5-й тег. 20-те. Дайте саму собі совет, обіцяння або пожелання в рукодільному або блогерському плані. Через год посмотрите своє відео, дуже цікаво, збилось або ні. Ну, щоб не говорити про розумне, добре і вічне, про високі матерії, отакі звичайні приземлені речі скажу. Я не знаю, як мені встановлювати камеру, щоб зйомка була зверху, тобто щоб камера лінзою була перпендикулярно до столу. От я собі хочу побажати, щоб я навчилася все-таки на протязі року знімати будь-які там огляди вишивальних покупок чи майстер-класи по в'язанню, які час від часу я все-таки пробую знімати, іменно вміючи встановлювати камеру для такої зйомки. Неоднозначний це тег, але для мене він один з найцікавіших на вишивальному ютубі, хоч він ще зовсім молоденький. Вам всім велике дякую за перегляди і па-па.